запитала дитина, коли тато приїде, що воює в АТО. Захищає він сину, свою нашу рідну країну. А коли повернеться, ти не знає ніхто. Засинає хлопчина, йому сниться, що тато десь далеко на сході прочитає листа. І всміхнеться він щиро, і розкаже солдатам, що родина у нього дуже дружна і проста. І не треба дарунків на улюблене свято, тільки б жити у мирі без страшної війни. Повертайтесь додому, українські солдати, повертайтесь, герої, вас чекають сини. А ми повертаємося до свята Покрови Божої Матері. В Україні свято Покрови мало і зараз має велику популярність. З ним пов'язано чимало прислів, прикмет, приказок, повір. На Покрову закінчуються усі роботи на полі. Можна було відпочити від важкої праці. Тому приказували, як прийшла Покрова, то й жінка здорова. Час святкування Покрови був саме сезон сватань та весіль. Дівчата, яким надокучувало дівувати, молилися. Свята мати Покровонько, покрий мою головоньку, хоч хусткою, хоч ганчіркою, аби не зосталась дівкою. Настане погоди у цей день намагались передбачити характер наступної зими. Говорили так, що покрова покриває або снігом, або листям. Говорили, що на покрову вітер дме сильно, чи то зима буде дуже холодна, а якщо стрімня, то тепло. Говорили так, покрова покрівенько, постели зеленько скатиш, не дай вороні сильно довго крякати та ногами по болоті ляпати. Колись, коли починали будівництво хати, намагалися закінчити його до 14 жовтня, щоб до свята увійти під покров. Тоді покрова покриє всіх у новій хаті покровом, і всі нечисті духи щезнуть із хати, і весь рік буде спокійним. У цей день кожна жінка покривала ікону Божої Матері рушником, щоб вона свій покров на її діточок давала. Матір Господня, на тобі від мене, дай мені від себе, як я тебе покривала, так і ти мою діточок покрий. Приказувала при тому. На покрову треба було покрити голову сироти хусткою, стрічкою чи шапкою. Тоді мати Божа допомогти бідним, одиноким, хворим. Тоді мати Божа покриє милосердями і того, хто допомагає іншим. Отож і в нас сьогодні свято на душі. Хочеться співати. У моєї мами руки чарівниці, ніжні і ласкаві, наче два крила. Para.
За очи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла, зоряне богине, сонце доброти, землю України щастям освіти. Країну